того часу, наприкінці 90-х, коли цілі вулиці поринали в темряву через тотальні неплатежі за електроенергію, саме в Сумиобленерго показали приклад, де роз'ясненнями, а де і з неструмленнями, як дисциплінувати споживачів. Тоді вдалося досягти майже 100% оплати. Втім, сьогоднішня ситуація в економіці знову спричиняє кризу зі своєчасністю розрахунків за електроенергію. Про важливість партнерських, відповідальних взаємовідносин між енергокомпанією та її споживачами говоримо в цій передачі. Серед найбільших боржників Сумської області, я б хотів відмітити, я сподіваюся, вже всі чули і знають про те, що це Сумське НВО, бувший завод імені Фрунзе. Минулого і позаминулого тижня в нас відбувалися певні відключення. Це вже було просто відомо всім і прийшло по всіх каналах і по інтернету, тому що вже реально відбулося відключення з відключенням субспоживачів. До того ми рік працювали з цим споживачем і здійснювали відключення в його мережах. Тому що заборгованість постійно збільшувалася і рішення щодо можливих шляхів погашення не завжди досягалися. Є у нас питання і по хімпрому, тобто заборгованість там також порівняння з попередніми роками зростає. І такі заводи, не заводи, а підприємства, установи, як Сумський міськводоканал і Шостинський завод «Зірка», військовий завод бувший. Дуже важко нам працювати з цими споживачами, тому що до мереж цих споживачів завжди, як правило, приєднує велика кількість субспоживачів, які не мають заборгованості за електроенергію, але тим не менше, якщо основний споживач, тобто великий завод, не пускає нас на територію, то ми змушені проводити відключення з центрів живлення. Всі ці підприємства є так звані там містоутворюючі, бюджетоутворюючі, і на них працює дуже багато споживачів і, можливо, там багато працівників, багато населення. Відповідно, може в когось там виникне питання, чому там от такі суми заборгованості назбиралися, то стоїть в тому, що, по-перше, відключити дуже непросто такі заводи, а по-друге, хочеться завжди досягнути компромісу із керівництвом підприємств і йдемо на поступки, постійно йдемо на поступки, домовляємося, тим не менше, як правило, наші домовленості не виконуються цими підприємствами. Ми розуміємо всю складність ситуації, те, що ситуація економічна в державі далеко не найкраща, але тим не менше нам треба виконувати і свої обов'язки, тому що енергопостачальна компанія, так зване обленерго, як всі привикли говорити, це так званий, ми перепродуємо електроенергію, ми її купляємо в оптового постачальника, в державного підприємства «Енергоринок» і продаємо його споживачам. Саме ж Сумиобленерго працює в системі передоплати, тобто за ту електроенергію, яку споживає Сумщина сьогодні, енергокомпанія заплатила ще місяць тому. Зважаючи на проблему з оплатою, Кабмін відповідною постановою ввів порядок попередніх розрахунків за електроенергію для бюджетних організацій. Ці минулого року були внесені зміни до такого нормативного документу, як правила користування електричної енергії, де було вилучено таке поняття, як так звана постоплата, тобто оплата після споживання. Станом на сьогодні такого поняття немає в жодному нормативному документі, крім населення. Відповідно, ми зобов'язані виконувати вимоги нормативних документів і пропонувати всім споживачам, в тому числі ОСББ, житлово-комунальним організаціям, бюджетним організаціям, комунальним організаціям передоплату. Це не заборонено жодним нормативним документом. Багато в нас звертається споживачів про те, що от ми бюджетники, ми там не можемо, у нас забороняє там законодавство, там постанови Кабінету міністрів, закони. Ми надаємо роз'яснення про те, що це не заборонено і навпаки, це потрібно робити, передбачати фінансування, закладати це при формуванні бюджетів витрат своїх на наступний рік, ці витрати, і проводити відповідне фінансування. На кожну заборговану гривню нараховуються штрафні санкції. Відключення відключенням, договір структуризації договором структуризації, а штрафні санкції, такі як пеня інфляції 3% річних, ми змушені нараховувати, тому що це також передбачено законодавством. Це стосується тільки юридичних споживачів, в тому числі бюджетників. Не нараховуються штрафні санкції на заборгованість для населення. І таких споживачів, які прирівнюють до населення, наприклад, ОСББ, для них штрафні санкції не нараховуються. Ми готові завжди розглядати варіанти укладення договорів реструктуризації, домовлятися з споживачем про терміни,
обсяги погашення заборгованості і завжди відкриті до компромісу. Але, тим не менше, безкоштовно, безоплатно відпускати електроенергію ми також не можемо. На обслуговуванні ПАЦ «Обленерго» знаходиться понад 540 тисяч абонентів. З них більше 500 тисяч, тобто абсолютна більшість – це побутові споживачі. Вони сплачують за електроенергію вже наступного місяця і фактично користуються кредитом енергокомпанії. Затримка з оплатою, звісно ж, тягне за собою загрозу знеструмлення оселі. Однак повторне підключення за новими правилами відбувається безкоштовно, але лише після погашення заборгованості. Після того терміну, який зазначений в платіжці, споживач перетворюється в боржника. Відповідно, до боржника вживаються всі відповідні заходи впливу, тобто це попередження і відключення. У середині вересня були внесені зміни до права користування електроенергією для населення. Затверджені постанови Кабінету міністрів номер 591, згідно якого такі підключення після відключення заборгованість є безкоштовними для споживача. Тобто ми виконуємо це безкоштовно після оплати споживачем вартості, кількості заборгованої електроенергії. Але я би не рекомендував чекати цього періоду і користуватися тим, що ця послуга стала безкоштовною. Тому що незручно зараз жити без електроенергії. Допускати заборгованість невигідно із тієї причини, що боржникам, як правило, відмовляють у призначенні житлової субсидії або скасовують уже призначену державну допомогу. Тож борги – це шлях не лише до темряви, а й до ще більших витрат. Є обов'язкова частка платежу, яка повинна бути оплачена нам, і є частка, яка оплачується, компенсується нам УПСЗН, так званим управлінням соціального захисту населення. Ми, звичайно, формуємо щомісячно переліки споживачів, які не погасили обов'язкову частку платежу, та, яка не компенсується, і вже управління соцзахисту приймає рішення, чи нараховувати далі субсидію, чи не нараховувати. Якщо управління соцзахисту прийме таке рішення, то субсидія не буде нараховуватися. Та головне, борги споживачів перед енергокомпанією спричиняють дефіцит коштів, без яких важко забезпечити головну функцію компанії – вчасного і безперебійного електропостачання області та виконати свої фінансові зобов'язання. Якщо ми не будемо вчасно розраховуватися з оптовим постачальником ДП «Енергоринок», то до нас, як постачальної організації, також передбачені штрафні санкції. Тобто ми сплачуємо пеню, яка фактично для нас є необґрунтованою, це додаткові витрати, які нічим не передбачені. І крім того, можливе обмеження постачання електричної енергії всієї області. Тобто нам будуть зменшені ліміти, і ми будемо відключати вже не окремо там конкретного споживача, а прийдеться відключати практично цілими районами і великими підстанціями. Як ви знаєте, от 2 роки назад вже була приблизно така ситуація, коли із-за дефіциту там вугілля проводились відповідні відключення. Зараз ми також входимо в зиму, нам, звичайно, йдуть запевнення про те, що все буде нормально і питань не буде, але для того, щоб, як кажуть, вугілля на складах було достатньо і атомні електростанції працювали, для того потрібні стабільні розрахунки споживачів за використану електроенергію. Поки що про ліміти для областей не говорять тільки тому, що, як я вже зазначив, ПАЦ «Обленерго» має змогу розрахуватися 100% за куплену електроенергію. А відтак виконує свою головну мету – несе світло в оселі сумчан. Якщо ж у вас залишилися питання, звертайтесь за безкоштовним і цілодобовим номером кол-центру «Сумобленерго» 0800 300 247, де вам нададуть вичерпні відповіді.